наші глядачі, прокидаємося скоріше, тому що недільний сніданок до вас вже стукотить у вікна і двері. Якщо ви ще не прокинулися, хочіше на кухню, тому що, як завжди, ми готові разом з вами готувати щось швидко, корисно та смачно. З нами, як завжди, наш постійний майстер-шеф Аліса Борщевська. Доброго ранку! Доброго ранку! Аліса Іванівна, чим сьогодні будемо дивувати глядачів? Здивуємо човниками шарового тіста. Начинка там взагалі дуже така цікава, буде картопляне пюре, м'ясо смажене, огірки солоні та сир. Тому приєднуйтесь до нас. Такий смачний, корисний... Човник. Човник, так? Так. Подивимося, як це готується пізніше, тим більше, що в нас дуже багато помічників, які швидко все приготують разом з нами. Доброго ранку вам! Ого, скільки вас багато! І я вам скажу по секрету, що сьогодні нам ще й не страшно, тому що в нас сьогодні каратисти, так, у гостях. Пізніше ви нам розкажете, де займаєтеся, як займаєтеся і покажете свою майстерність. А поки що давайте дізнаємося, як кого з вас звати. Мене звати Світлана Іванова. Мене звуть Саша. Мене звуть Ваня. Мене звуть Саша. Мене звуть Льоня. Мене звуть Богдан. Мене звуть Володимир. Мене звуть Михаїл. Мене звуть Владислав. Мене звуть Саша Фрондель. От умнічка. І з ними дорослі, і скажемо вам також по секрету, що це сімейство возглавляє наших каратистів, воно їх тренує, це їх тренери, а водночас і тато з мамою на тренуваннях. Так, як вас звати? Ірина Борисовна. Півень Ігор Олександрович. Дуже приємно, я рада вас вітати. Я бачу, що ви всі усміхнені, так? Готові працювати? Ну, а ми готові вже з вами ділитися своєю кулінарною майстерністю. Залишайтеся з нами у нас, як вдома. А ми вже на нашій кухні, недільний сніданок триває. Хочу нагадати, що ми сьогодні готуємо якісь там смачні човники. Секрет я їх не знаю, але знає Аліса Іванівна. І вона нам, як завжди, його розкриває. Отже, залишайтеся до кінця програми. Мало того, що дізнаєтеся цікавий рецепт, ще й дещо дізнаємося про виховання наших дітей, про те, чим зайняти їх руки, а також куди можна відправитися після нашої програми у неділю в Миколаєві, щоб з користю провести час. Ну, а поки що ми голодні і хочемо поїсти. Отже, що робимо, Аліса Іванівна? Отже, будемо допомагати один одному. Дітки, ви готові? Так. Тож починаємо. Так, будь ласка, я зараз попрошу вас збити яйце, для того, щоб потім ми наші човники їх змастили. Слідуючий момент. Давайте я вам роздам завдання. Хлопці, я вас попрошу натерти сир на крупну терку. Будь ласка, обережно, добре, Ваня, будь ласка, допомагайте один одному. Натерти треба сир. Дивіться, обережно пальчики, щоб ви не потерли, добре? Дуже обережно. Важко? Так, хлопці, далі. Дивіться далі. Добре. Давайте, треба нам буде змастити пергамент. На деки, так, змастуйте, будь ласка, олійтики, обережно. Невелику, да, порцію. Ні, один. Слідуючі два хлопчика у нас. Я вам роздаю. Так, дощечки. І даю вам ножі. Обережно працюємо з ножами, так, щоб ви не порізалися. Треба нарізати огірки. Давайте я вам покажу, яким чином, так? Давайте відріжемо спочатку хвостики, так? Розріжемо їх навпіл, покладемо, щоб вони не рухалися, так, таким чином. І будемо нарізати отакими пластиночками, зрозуміли? Ну, старайтеся так, щоб були у нас всі дуже гарні, добре? І будемо складати знову цей посуд. Домовились, хлопці? Так, у нас залишилися, ви вже зробили, так, свої роботи? Дякую вам, я поки що приберу на додатковий стіл. І нам треба буде зараз розгорнути шарове тісто, заморожене, воно вже розмерзлося, і надати йому правильну форму. Ну так, як у нас малувато місця, так, бо така велика у нас на сьогодні компанія, то будемо робити це поступово. По черзі, так?
Давайте з вами поки. Заздалегідь що ми робимо? Виходить, варимо картоплю. Картопля, да. Треба відварити кілограм картоплі, злити всю рідину і її розтовкти, щоб вона була така однорідна пюреподібна маса. Звичайно, її треба посолити, додати масло вершкового. Спробуйте, дітки, вона в нас смачна. Ну, давайте, чи будемо ще додавати трошки спецій. Спробуйте. Зараз кожен з них спробує і класти в човники не буде, що Аліса Іванівна. Нормально? Чи ще додаємо сіль, перець? Нормально. Смачно? Так. Так. Саша, скажи. М'ясо я не буду вам давати пробувати. Пробуєш? Теж м'ясо можна. Саша, може... також хоче спробувати. Так? Давайте, Саша, теж спробуйте. М'ясо. Далі нам треба буде обсмажити м'ясо. Може бути, у вас вдома залишається. Саша, молодець. Як справжній спортсмен, молодець. Давай я вам дам серветочку. Витирайте ручки і ротик. Спортсмени повинні бути сильними, так? Далі ми підготували м'ясо, обсмажили шматочками з цибулею. Звичайно, довели теж до смаку сіль, перець, щоб у нас була така смачна начиночка ще. Можна використовувати шинку. Можна підкопчену брати ковбасу, тобто що є вдома у вас, як кажуть, у холодильнику. Так, все можна приготувати в такі смачні човники. Вони дуже поживні і якраз для спортсменів, для підняття його, їх духу, енергії, підтримки, можна завжди брати з собою на тренування. Вони будуть такі досить допомагати їм у їхній справі. Так, нарізані огірочки складайте сюди у посуд, щоб вони вам не заважали, так? Бо вам не буде де нарізати. Давайте отак, все, підіть, пишіть, куди піднімайте. Угу, я почекаю, обережно, обережно, обережно. Так, обережно. Вам подобається готувати, дітки? Так! Тоді я вас всіх запрошую і всіх бажаючих у нас до Миколаївського професійного промислового ліцею на навчання. Там у нас дуже багато цікавих професій. Якщо ви полюбляєте готувати, то ми будемо вас дуже раді бачити у нас у ліцеї. Ага. Ростіть швидше і приходьте. Добре? Можемо приступати до підготовки тіста шарового. Беремо трошечки борошна, підпилюємо робочу поверхню, розгортаємо шарове тісто і будемо розкачувати. Хто вміє розкачувати? Я вам даю качалки, тільки обережно, добре, по черзі. По черзі. Нам треба розкатати отакий прямокутничок, зрозуміли, хлопці? Так, качати дуже обережно, щоб у нас отримався прямокутничок. Сильно не натискуйте також, щоб рівномірно була у нас товщина. Добре отако, по черзі розкачуємо. Молодці. Майже у нас вже шар тіста розкачений прямокутником. І ми будемо з вами нарізати далі на квадрати і формувати наші вироби. Угу. Все готове? Все готове, так. Да. Ну, а поки наші трудівники перепочинуть, ми з вами переглянемо нашу постійну рубрику «Недільні поради», з якою дізнаємося, як поступати з нашими дітьми в тих чи інших ситуаціях. Залишайтеся з нами у нас, як вдома. Починати вчити дитину одягатися психологи та педагоги рекомендують з 2 років. Це саме сприятливий період. Період 2 роки ми ще можемо називати «я сам». Дитина прагне робити все сама, їй все цікавить, і тому вона хоче це робити. Спочатку потрібно дитину навчитися роздягатися, бо це їй легше. Вже в 1-1.5 роки дитина може самостійно себе зняти шапочку, ковтинку, стягнути штани. От
Потрібно використати цей момент. Не все дається дитині відразу. Головне – зацікавленість малюка та ваше терпіння. Якщо ви побачили, що дитина вже вміє роздягатися, слід починати вчити її одягати. Але якщо дитина потребує вашої допомоги, треба їй допомагати. Речі дитини повинні бути зручні і, як рекомендують педагоги, на розмір більші. Тоді одягатися буде легше. Коли речі маленькі, дитині важко і у неї зникає інтерес. Та якщо дитина пручається і не хоче одягатися самостійно, можна застосувати ігрові форми. Можна обігрувати все це, можна взяти ляльку, одягати її, роздягати, потім запропонувати зробити це дитині. Також власним прикладом треба показувати дитині, як треба одягатися, залучати її. Можна запропонувати дитині, що ви разом будете одягатися. Наприклад, я тобі допоможу одягнути рукавички, а ти самостійно застебнеш ковтинку. Також зараз існує дуже багато дидактичних ігор. Шнуровки, гудзики, кнопки, які розміщені на іграшках. В таких іграх діти оволодівають навичками одягання. І не відступайте від своєї мети, незважаючи на пручання дитини. А ми знову на нашій кухні і продовжуємо готувати смачні човники. Отже, ми підготували пюре, м'ясо, сир, огірки, розкатали тісто і вже будемо формувати. Правильно я зрозуміла? Так, звичайно. От у нас, яка дітки, я здогадлива. Да, у нас наше завдання зараз оцей пласт тіста розрізати на 15 квадратів. Скажіть мені, будь ласка, як ми повинні поділити цей прямокутник? Посередину треба поділити. Суцільна математика. Підійдіть до сюди, до мене ближче. Як ви гадаєте, так будемо різати на скільки стрічок? На 3. 3 на 5. 3 на 5. О, тренер, бачите, ваш уже підказує. Давайте будемо разом з вами. Спробуємо. Не сортість. Давайте. Не сортість. Тримайте ніж. І так, давайте спочатку поділимо, да? Як справжні кухарі. Спочатку треба поділити, подивитися, щоб у нас було 3 рівні такі стрічечки. Тако ведемо ножем і розрізуємо першу. Молодець, у вас вийшло рівно. Давайте, да, відходьте, Саша, відходьте трошечки. Давайте будемо з вами змінювати, щоб всі дітки в нас були. Ви що, Леша? Тихо. Так, звичайно, тоді давай з цього боку. Тримаємо, да? Ніж обережно. Ведемо, не спішіть. Ви можете вже поспішати, робити все швидко, коли ви вже будете справжніми кухарями, так? Майстрами. Майстер, будь ласка. Так, і тепер наше завдання, підійдіть до мене ближче, будемо теж ділити з вами тісто. Тепер треба розділити на 5, правильно? Тримайте ніж, Сашко. Квадрати у нас, ми з вами сказали, що всі сторони рівні, да? Тому давайте теж поділимо. 1, 2, 3, 4, 5. Бачите, да? У нас з вами вийде, значить, з вами нам тіста вистачає на квадрати рівні. Тому давайте тепер будемо різати рівненькі квадратики, да? Нарядні такі. Молодець, Сашко, відходьте. Слідуючи, будь ласка, давайте будемо різати. Тримайте ніж. Давайте ставимо ніж і ведемо, так? Рівненько. Притримуєте тісто, якщо в нас так, ніж. Трошечки, бачите? Якщо ви під кутом, ще треба знати, який кут треба ставити, щоб різати добре ножем. Відходьте в бік трошечки, щоб інші дітки підходили. Маленьку Сашу візьміть собі також. Так, обережно, не спішіть, бачите? Притискуйте лезо, лезо притискуйте, отако, бачите? І воно буде різати рівно у вас. Не тяніть носиком ножа. Ви вже різали? Ви ж різали вже? Він теж різав. Саша, ви будете різати? Давайте Саші уступимо місце, хлопчик. Давай. Зараз підійдете, да, Ваня, ви будете різати. Давай, Саша зараз наріже і Ваня підійде. Так, молодець. Ваня ще не різав. Давайте, відходьте. Ваня, підходьте. Тримайте, ви теж ні вже?
Обережно, тобі обережно, не спішіть. Все. Так, о, да, притискуйте, обережно пальчики, щоб ви не порізали. Отак, молодці. Отже, у нас вже все тісто перерізані на квадрати такі, всі рівненькі, так? Майже всі рівненькі. Ми старалися з вами, так, дітки? Тепер наше завдання. Човник можна формувати декількома способами. Перше, це трошечки наші квадрати, підкачати такий прямокутничок. І надрізати отакі надрізи з двох боків. Дітки, ви бачите, уважно слухайте. Друге, на середину укладається начинка і перегортається таким чином. Зараз я покажу. І слідуючий спосіб – це такий квадрат. Можна перевернути трошечки і зробити такі два протилежних надрізи. І буде у нас трошечки змінена форма. Тому давайте попробуємо і так, так? Подивимося, який буде у нас гарніший. І тоді вже кожен з вас сформує собі свій човник. Домовились? І так, спочатку ми з вами укладаємо картопляне пюре на середину. Пюре вдома може бути залишатися, тому можна формувати такі гарненькі і смачні човники. Укладаємо пюре картопляне на середину. Ви полюбляєте пюре, так? Ви уважно слухаєте, що Аліса Іванівна говорить? Далі. Кладемо м'ясо. 2-3 шматочки, так, щоб у нас вистачило на всі, зрозуміли, човнички, хлопці? Чуєте уважно мене? Так. Далі, укладаємо огірочки. Вони будуть нам придавати таку пікантність нашій страві, буде дуже смачно смакувати. Так, і загортаємо наші човнички таким чином, перегортаючи один в один, бачите отако? І хвостиками отако притримуємо на низ, щоб вони у нас не розкривалися. Цю частину отако защіпуємо декілька разів. Так, ми ж так і готуємо з вами човники, так? Розправляємо нашу начиночку і укладаємо на деко. Ще вони дуже нагадують таку страву, як розтягай. Роксан. І зверху тако накладаємо сир, бачите, сирну начинку. Зараз кожен сам собі сформує човник. Слідуючий, да, човничок, цим так само способом ми з вами притримуємо начинку. Обережно тако перегортаємо один з іншим тісто. Тісто дуже м'яке, тому дуже будьте обережні, дітки, добре? Отако вигортаємо. І защіпуємо отако. Такий човничок виготовляємо. Човник, так, круглий. Так, ви бачите, зараз бачили і перший, і другий спосіб формування. Можете обирати свій. Тільки давайте спочатку ми зараз сформуємо, а потім будемо присипати сиром. Так? Змастимо його і присипимо сиром, бо зараз я не побачу, хто що буде з вас робити. Слідуюче завдання. Хто вже готовий? Давайте так, Ваня, ви стоїте коло мене, давайте з вас починаємо. Як ми будемо формувати човник? З прямокутничок підкачувати? Чи першим способом? Першим? Першим, так? Будь ласка, тоді. Укладайте начинку собі. Готуємо. Вже формував. Вань, давайте я вам покажу, ви будете змащувати. Ось така треба брати і яйце, змастити цю частину. Зможете такою пензликом? Давайте, обережно тільки, добре? Все зможете, так? Це дуже добре. Так,
будь ласка, змістити. Отже, наші човники сформовані? Так, човники готові, вже сформовані. І ми можемо вже їх випікати. Температура 200 градусів, 20-30 хвилин. Будемо дивитися на золотисту таку коричневу поверхню. Ну, а чекаємо не просто так, чекаємо з користю. З наступної нашої рубрики «Недільний майстер-клас» дізнаємося, чим ще зайняти час та ручки наших дітей у неділю. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. Малята, я знаю, що ви в мене дуже кмітливі і дуже полюбляєте загадки. Любите загадки? Так. Тож пропоную вам сьогодні відгадати дуже цікаву загадку. Сама мала, шубка пухка, з гілки на гілку стрибає, шишки, горішки збирає. Хто це? Білка. Правильно, малята, відгадали. Подивіться, до нас в гості завітала Білочка. Скажіть, як ви здогадалися, що це Білочка? Ліза. Тому що у нього шубка м'яка.
Яка шубка в неї руденька, правильно? А скажіть мені, будь ласка, малята, що білочка полюбляє їсти? Гриби. Мар'яночка. Горішки. А ще що любить їсти білочка? Шишки. Шишки, молодці, малята. А де ж зимує білочка? Зимку. Дуплі. Дуплі, правильно. Молодці. А давайте ми подивимось на нашу білочку і скажемо, яка ж вона? Пухнаста. Пухнаста, правильно. Лізонька, поглянь, яка ще білочка? Красива. Гарна білочка, правильно. А якого кольору шубка в неї? Оранжевого. Оранжевого кольору. А ще білочку називають руденькою, так? А вона велика чи маленька? Маленька. Маленька. Тому, малята, я сьогодні пропоную вам зробити, намалювати гарну білочку. А малювати ми її будемо дуже незвичайним способом. Для цього нам потрібен шаблон білочки, олівець простий, фарби, пензлик щетинний і наші золоті рученята і гарний настрій. Як ми будемо робити білочку, я вам зараз покажу і розкажу. Беру шаблон. Прикладаю шаблон, де наша білочка знаходиться. Подивіться уважно на зразок. На гілочці. На гілочці. Тому саджу нашу білочку на гілочку, обводжу простим олівцем. Ліворучкою тримаю шаблон. І простим олівцем ми обводимо силует, правильно? Ось я нашу білочку вже обвела. А тепер наша білочка ж пухнаста, правильно? Так. Ми зараз нашій білочці надамо пухнастості. Допоможе нам в цьому пензлик для клея. Допоможе нам цьому фарба оранжевого кольору. І ще нам потрібен буде ось такий листочок. Для чого я вам розкажу. Набираю пензликом фарбу. Ось так. Промочую пензликом ось зайву фарбу, прибираю на папірець і ось так, таким чином будемо нашу білочку прикрашати, так? Промакнули і прикрашаємо. Подобається вам? Так. Ось ми зараз з вами зробимо теж таких гарних білочок. У вас є папір на столах. Закотіть рукавчики, будь ласка, і приступаємо до роботи. Thank you.
білка з білченятами у нас вийшла. Спробуйте і ви. А ми вже в нашій вітальні, і наші помічники дуже-дуже вони змінилися. Дивіться, вони вже не в фартухах, а всі в своїх формах. Як називається ваша форма? Кімоно. Кімоно. Тому що, я нагадаю, в нас сьогодні допомагають вам готувати сніданок каратисти. І з ними їх тренери. Отже, Ігор Олександрович Півень, це президент обласної федерації кіокушинка і карате, так? І його супутниця по життю і по тренерству Ірина. Доброго ранку. Доброго ранку. Можна трішечки такий екскурс, перш ніж я бесіду з дітьми, в них попитаю щось про їхні заняття. Ігор Олександрович, про цей вид карате, бойовий вид мистецтв, що це за вид мистецтв і як давно він на Миколаївщині? Ну, чтобы не вдаваться там далеко в притязание, да, коротко. Это такой силовой, мощный вид карате, кёкушинкай карате, полноконтактный карате. В Николаеве развивается кёкушинкай карате с 1984 года. Нашей федерации в этом году уже исполнилось 33 года. 33 года. Были года запрещений с 1989 года. С 79 года карате разрешено, ну, СССР было, СНГ у нас в стране. И более 30 лет мы проводим турниры, чемпионаты различного уровня, национальные, всеукраинские, городские, областные, отборные чемпионаты Европы, международные турниры. И очень много сегодня у нас соревнований, где вот наши дети, да, подрастающее поколение принимает участие, опять же, и в нашем городе. И вот мы 2 апреля ездили в город Вознесенск, да, на турнир. Ну и впереди у нас много новых турниров. И многие из нас уже и призеры, и чемпионы, да, хотя это только первые шаги. Вот. Ну, как-то так. Угу. А теперь с вами поближе познайомимся. Вы давно занимаетесь? Кто из вас скільки займається? Скільки? Света, скільки ти займаєшся? 2 года. 2 роки. Угу. Саша, а ти скільки? Сашенька. Скільки займається? Полгода. Полгода, але вже 4. Скільки займаєшся? 4. Далі. Ваня. Не можеш порахувати? 1. Льоня, скільки займаєшся? 2. Угу. А це в нас вже дорослі такі. Я займаюся півроку. Угу. Я займаюся теж півроку. Ну, ви тільки починаєте, але вам подобається займатися? Так. Сашуня, ти також займаєшся, так? Ми вже питали, що тобі не страшно. Свєта, а тобі не страшно битися? Ні. Тільки страшно з дівчатами битися, так? З дівчатами страшніше, ніж з хлопцями? Я боюсь хлопця побудити. Ситуація була така, що в місті Вознесенське був чемпионат открытый, да, детский, и не было девочки в ее категории, поэтому пришлось ей драться с мальчиком, и она выиграла, заняла первое место. Угу. Такой необычный бой был, но интересно. Ну, певно, хлопчик просто был джентльменом трошки, якось выйти на татамі. Хлопчик, когда начал, я думал, что все, там места будет мало, но Света потихоньку раскачалась, набрала обороты, а потом мальчик не знал, куда деваться. Угу. Тобто, як завжди кажуть, жінку краще не доводити до сказу, да, будь-яку, особливо на татамі, так? Ну, а сьогодні ви нам покажете, чому ви вже навчилися, так? Майстерність свою покажете. Ну, а я запрошую вас до нашої рубрики «Недільна розвага». Yeah!
річки лютає, он ішак не чино повиші. Шия, шия, а шага тобу. Круші мій цранук, отокону і жіо. Шіляку очуші, іма вовтогу. Карате но мічі ні іночі у катате. Шин-шин демано ранаміо. Мунагурачки шаш, ічгек шейкен. Оноре о татайте, асу о юке. Шин-кьок-шин, шин-кьок-шин, шин-кьок-шин но казе гаку. Шин-кьок-шин, шин-кьок-шин, шин-кьок-шин но казе гаку. Отже, дітки, давайте час минув, подивимося, що ми з вами виготовили. Наші човники готові. Будьте дуже обережні, бо гарячі. Так, і ми з вами їх можемо присипати зеленню, для того, щоб знову ж таки в нас збагачити їх вітамінами. Так, отаку можна посередині покласти зелені. Зрозуміли, да? Обережно тільки. Візьміть потрошечки зелені, да, і присипте. Обережно посередині, ви бачили, як я? Ви всі, да, вирішили посипати? Тільки обережно, бо гаряче деко. Так. Бадами без зелені, пожалуйста. Саша, йди до нас, теж будеш посипати. Підеш? Давай. Піца. Так. Обережненько, обережненько, так. Ці гілочки залиште, будь ласка, зараз ми будемо прикрашати в тарілочках, так, їх? Тарілочок у нас не досить багато, тому дивіться, ці вже можна страви подавати. Якщо у вас гості, ви можете приготувати таке дома, так, запросити гостей на тарілочку, покласти і прикрасити зеленню, наприклад, таким чином, розумієте? Щоб у вас теж було гарне таке подавання страви. Да, ви хочете теж, да, покласти з боку? Можете і так покласти. Ну, не в ротик, а прикрасити нашу страву, так? Обережно тільки кладіть. Отако, дивіться. Почекайте, почекайте. Ні, ну, давайте, почали вже з окропу, то тоді вже хай у нас залишається окроп. Бачите, да? Деякі люди не дуже полюбляють зелень, тому можна просто прикрасити вашу страву, подати, а потім уже людина буде вирішувати, їсти її зелень чи не їсти. Зрозуміли? Можна таким чином присипати і вже відвідувати.
Я не знаю, наскільки це смачно, але дуже запашна страва у нас вийшла. А перш ніж смакувати, давайте дізнаємося, куди можна відправитися після нашого сніданку, щоб відпочити всією сім'єю. Отже, до вашої уваги недільна афіша. Залишайтеся з нами, у нас як вдома. В дитячому містечку Казка на вас чекає об 11.00 ранкова зарядка, о 12.00 розважальна дитяча програма, о 15.00 спортивна програма, о 17.00 дитяча дискотека. Театр «Ляльок» об 11.00 запрошує на виставу «Веселі ведмедики» – вистава за правилами безпеки життєдіяльності про небезпечні пригоди маленьких ведмежат. Діти вже дуже хочуть їсти, адже вони самі готували ці човники з начинкою. Але я, така злотютка, ще не дам їм посмакувати, тому що ми з вами згадаємо, що потрібно було для наших човників. Для смачних човників нам знадобиться тісто листкове 500 грамів, картопля варена 1 кілограм, м'ясо 400 грамів, огірки 150 грамів, сир 100 грамів, яйце 1. Недільний сніданок добігає кінця. На жаль, за тиждень тільки ми зустрінемося, але поки ми з вами зустрінемося, ви можете щодня тренуватися, готувати такі смачні човники. Наші помічники сьогодні дуже старалися, а за тиждень чекаємо вас на телеканалі «Миколаїв» о 9 годині. Ми вас обов'язково збудемо і скажемо, залишайтеся з нами, у нас як вдома.